Доброго дня, шановні. Прийшла пора переробок. І подивіться, ті помідори, які я ганила, бачите, такі середні ямочки. Ось я зараз покажу. Це всі вони. Ось всі вони тут, бачите, з цими. Не піпочки, а ямочки от всередині. Оце вони є. На грядці. Подивіться, скільки їх іще. Оце всі вони. Ось. Ось, дивіться. Вони лягли, тому що вони не низенькі. Ось. Щоб сказати, що фітофторою їх побила, їх два рази обрізувала. Ось. То навіть є отакі вовеликі. Подивіться. Бачите, ямочка. А це вже, напевно, інший. Ось, отут вони всі. Дуже їх багато, урожайні. Так що будемо садити. Ось, подивіться. Ось там. Не тільки в теплиці кущик якийсь другий. Та ні, пару кущиків, не більше. Але й на вулиці. Подивіться, скільки їх. Ось вони. Сподобалось, не знаю, який сорт. Але потім, може, не знайдеться, бо є в мене пачечки, де я брала. Ось то якийсь покаже себе сорт, бачите, тут теж ще вони. Ось тут огірок, о, дивіться, теж. Скільки? О! Ну, урожайні. Так що, будемо робити висновки. Ось, 3 хвилинки і відро. Гарного настрою вам!